І головна новина, точніше, історія про те, як наш військовослужбовець 425-го окремого штурмового полку «Скеля» якимось чином, я не знаю, зібрав всю волю в кулак, обманув окупантів і потім їх же ж і пришив. Але давайте подивимось і потім обговоримо. Спочатку ми думали, що це противник. Так, але тільки двоє. Один із трьох – це наш боєць. Раніше з ним був втрачений зв'язок, і ми думали про найгірше. Але виявилося, що наш хлопець обдурив окупантів, прикинувся своїм, і вони йому повірили. Бачимо, зброя була при ньому. Він обирає момент, коли двійка окупантів опинилася поряд. Ось тут трохи уповільнюється, щоб опинитися позаду. І робить кілька влучних пострілів. Завалив обох. Як колись сказали в статуті вартової і гарнізонної служби, попереджувальний постріл в голову. Яким чином і як, я просто не розумію, як можливо було втраченим зв'язком десь пропасти, потім з'явитися на нашому стрімі, це ж наш стрім, тобто наш Мавік супроводжував всіх трьох. Наші, ні один дронщик не прилетів, ніхто думали, ну як три окупанта йде, по-любому треба ж летіти, вже їх знищувати. Аж потім виявляється, що це все-таки один наш розвів і веде двох русаків, і потім їх же ж попереджувальним пострілом в голову попереджує, що ви на українській території. Унікально, дійсно, тому що тут же ж важливо на початку вони зазначають, що думали, що це противник з самого початку. Я ж кажу, стрім і ведеться. про свого. І уяви, як, можливо, десь FPV-шник уже якийсь на підльоті спостерігає таку картину, такий, так, стурвайте, уточніть, що тут взагалі відбувається. Я не знаю, які треба мати самовитримку, щоб ось тут зреагувати. Бо зверни увагу, все ж починається з того, що він іде, і він до них спиною, вони його наздоганяють. І ситуація не надприємна. Якщо ти починаєш щось десь ховатися, бігти, вони просто розстрілюють в спину і все. І тут два варіанти: або щось робити. Або ти їх, або вони тебе. А можливо, він просто йшов і почув, що позаду кроки, і думає, позаду точно русаки, зараз я скажу привет, братан, чи як там у них по півнячому, як вони між собою здоровуються. Я зазначу, що росіяни теж 100% щось вели з Мавіка, дивилися, але, можливо, в момент, коли він їх розстріляв, вони все одно все ще думали, що це їхній боєць. Дезертір. Або не дезертир, а навпаки, дивіться, як мотивує цих, які дуже повільно йшли. Терміново треба Пяскелі видати велике інтерв'ю, напевно, із цим бійцем, де він розкаже взагалі всі секрети, бо ми будемо тільки догадуватись. Відео, які всі бачили, всі обговорювали, де ти зустрічаєш двох російських солдат. Де це відбулось і які передумови цієї зустрічі були? Це був населений пункт Торецьке. Ми затягнулися туди малою групою, скажімо так, в повне оточення. Розуміючи це, так склалися обставини, що був у нас полонений, взяли полоненого. Під час допиту розвідав, що затягують їх короткими піхотними групами, малими, тобто піхотними групами, 3-5 осіб, і вони між собою ніякої комунікації не мають від слова зовсім. Тобто не знають ніякі підрозділи, ні кількість осіб, ні позивні, ні командирів, але всі впевнені, що там тільки свої. Ну і володіючи цією інформацією, мною було рішення познімати всі розпізнавальні знаки, тобто шеврони, скотч, так як там немає своїх суміжників, і friendly fire бути не може. Тому це здебільшого і подіяло. Тому що коли я вийшов по завданню зустріти групу, бо там є проміжки шляху, де втрачається зв'язок. І востаннє, де була група, мені повідомили, мені треба було піти на зустріч, зустріти групу допомоги, поповнення. Тобто ми зайшли, зайняли позиції і треба було ж розширювати всю цю історію. Вийшовши на дорогу, я побачив з узбіччя, на мене виглянуло двоє ворогів. Одразу моментально було зрозуміло, що вступати в контакт з ними заздалегідь програшна обстановка, тому що вони знаходяться в укритті, я на дорозі, їх двоє.
Тому одразу зметикувавши, що треба подивитися, а якщо ну, видати себе за свого. Я їм кажу здорово, і розумію, що вони ховаються від пташки, яка мене веде, від дрона. Вони питають, а ти куди? Я говорю, туди, наверх. Вони говорять, а куди пойдеш? Я говорю, по дороге, через разбитый мост. Они говорят, ну ты что, там птички бьют? А что это за птичка? Я говорю, моя, меня ведет. Бо мы тут, говорит, камышами ползаем, лазим вдоль дороги, получается, через болото. Я говорю, да я ебал. И пошел дальше. Получается, и уже половину пути где-то я прошел, оглядываюсь назад, смотрю, они за мной поперлись. Опять-таки на дороге вступать в контакт с ними было, ну, тоже неблагоприятное обстоятельство, их двое, я один. Поэтому было принято решение дойти до перекрестка Т-образного. Я поворачиваюсь к ним, говорю, а есть курить, пацки? Они говорят, да, есть, давай в зеленку уйдем, с открытки, ну, чтобы нас дроны не срисовали и так дальше. Я их подождал какой-то там момент, постоял, пока они дойдут до меня. Я говорю, ну, хорошо, ведите, ну, пойду за вами, там, где я возьму курить у вас, бо мне направо, И в этот момент, получается, я захожу за них сзади, и так получилось, что законтролил их сразу. Опять-таки, немаловажную роль сыграл тот фактор, что при выходе на боя я не пользуюсь предохранителем, от слова совсем, то есть автомат постоянно в боевой готовности, просто палец на ствольной коробке, и это и есть основной предохранитель. Потому что в той ситуации, если бы я там где-то щелкнул предохранителем и так дальше, это могло бы не сыграть мне на руку. Ни один, ни второй не успели ни понять, ни испугаться. Скажи, про що ти думав, коли ворога побачив, але тобі треба було його, так би мовити, відпустити і піти перед ним? Що ти в себе в голові в цей момент прокручував? Ну, пролізло. Там така молнієносна думка, чітко. Зараз десь, підловлю момент. Бо якщо вони вже мене прийняли за свого, тобто вони від мене не очікують підвоху. Це мені грає на руку, я можу їх десь там підзаманити в хату, десь сісти перекурити, або там, як сталося, піти за ними в зеленку, взяти в них сигарет. Тобто вже це мені грало на руку, вже можна вступити з ними якось в контакт. Відпускати взагалі не було ніякої думки, тобто десь там, щоб вони собі своїм шляхом пішли, я своїм, ні, такої думки не було. Це все ж, справа звички. Ти до того звикаєш, організм твій звикає, мобілізується і, виходить, з того нормальні бійці, нормальний результат. Ти готовий, можна сказати, до всього. Як наш девіз, тут звичайні стають незламними.